Зараз на річці Удей спостерігається тенденція низької водності. Ця проблема існує не лише на Пирятинщині чи Полтавщині. Зниження води відмічається на багатьох річках України. Скоріш за все, стверджують фахівці, це пов'язано з кліматичними змінами. Днями у Пирятинській міській раді відбулася зустріч із гідрологом Пирятинського національного природного парку. Йшлося про водність, скоріше маловодність, Удею. НПП Пирятинський довгий час досліджує цю проблему. Фахівці припускають, що багаторічні коливання водності річки відбуваються через кліматичні зміни. Ситуація може стабілізуватися через 10-20 років. Дослідження показує те, що з часом ця маловодна фаза, вона має закінчитися. Результати показують, що, ймовірніше за все, це відбудеться за 10-20 років. І з часом водність буде відновлюватись. Та ситуація, яку ми бачимо зараз, це, по суті, є природні умови водотоку Удеї. За результатами дослідження НПП «Пирятинський» готує гідрологічну записку про стан річки Удей, зокрема на острові Масальський у Пирятині. Це потрібно для того, щоб проектні організації могли вибудувати стратегію подальших кроків вирішення питання водності Удею. Ми безпосередньо дуже сильно також само хвилюємось за нашу водну артерію Пирятинщини, за ті живі організми, які там проживають. Ми маємо розуміти, що та ситуація, яка зараз якби є, вона є природною, і ті живі істоти, да, які там проживають, мешкають, для них це вже якби стала ситуація, стала. Якщо буде зроблено певне переформування русла, це вплине, якби, якщо дозволити, на їх домівку, на їх помешкання. А ті наслідки, які можуть бути проявлені, да? Це буде видно лише за результатами досліджень. Така наша, якби, фахова позиція. У будь-якому разі без глибоких досліджень втручання у гідрологічну систему заборонене. Штучно водність річки відновити теж неможливо.